Олег Ляшко, Радикальна партія. Сьогодні день ветеранів і людей поважного віку. Я хочу привітати цих людей. І очевидно, що й влада сьогодні буде їздити по будинках для людей похилого віку, вітати їх. Так от, на завтра, так само, як і вчора, і завтра про цих людей забудуть. Тому що вітають, згадують в один день, а людям треба жити щодня. Учора я в Маріуполі у територіальному центрі для людей зустрічався із ветеранами. Ключові проблеми, я хотів би, щоб уряд чув і знав ключові проблеми, які хвилюють ветеранів. Перше – це вартість ліків. Драконівські ціни на ліки, внаслідок цього люди не мають можливості їх купувати. 4 мільйони українських пенсіонерів отримує пенсію 1500 гривень. Елементарна пачка ліків – 200-300 гривень, і на все інше вже нічого не залишається. Саме тому ми вимагаємо від уряду відновити державний контроль за цінами на ліки, для того, щоб не грабували і не наживалися на здоров'ї людей. Вартість ліків в Україні в кілька разів завищена порівняно з сусідніми країнами. Влада нічого не робить для того, щоб знизити вартість ліків, зробити їх більш доступнішими для українських громадян і, в першу чергу, для пенсіонерів, для ветеранів, для людей поважного віку. 2 дні тому я був в онкодиспансері в Запоріжжі, де зустрічався із хворими на онкологію. Якщо, не дай Бог, ця біда приходить до хати, люди влазять в величезні борги, щоб пройти хіміотерапію, купити ліки, а грошей не вистачає. Натомість рівень фінансування ліків по онкології – 6% у бюджеті цього року. А нам розказують про медичні реформи. Поїдьте пацієнтам Запорізького онкодиспансера чи Одеського онкодиспансера, розкажіть їм про реформи. Так вони для головне питання, яке зададуть вам, шановні урядовці, де їм взяти гроші, щоб лікуватися, щоб купити ліки, щоб не помирати через те, що в них немає коштів на придбання ліків. Тому, оскільки уряд нічого не робить в цьому напрямку із зниженням цін на ліки, з наведенням порядку, я ще раз доводжу до вашого відома вимоги наші, план дій по зниженню цін на ліки. Перше – відновлення державного контролю по цінами за ліки, запровадження референтного ціноутворення, скасування ПДВ на ліки, обмеження рентабельності, щоб не заробляли космічні гроші, посилення суттєве кримінальної відповідальності за продаж фальшивих ліків, щоб не продавали крейду людям, які останні гроші виносять в аптеку, і розширення переліку ліків по програмі «Доступні ліки». Ви про бюджету на наступний рік передбачаєте 1 мільярд гривень на цю програму. Ми наполягаємо на тому, щоб обсяг коштів на безплатні ліки був 2 мільярди і щоб 1 мільярд гривень направити на лікування онкологічних захворювань для того, щоб рятувати життя і здоров'я людей. Друга найважливіша проблема для ветеранів, для пенсіонерів – це мізерні пенсії. Принизливо мізерні пенсії. У згаданому вчора зустрічі в Маріуполі з ветеранами Лариса Ігорівна розказала мені, що отримує пенсію 1400 із хвостиком гривень, маючи 30, майже 40 років стажу. Таких, як Лариса Ігорівна з Маріуполя, в Україні 4 мільйони пенсіонерів, колишні колгоспники, чорнобильці, військовослужбовці, яким не перераховано пенсії, які отримують абсолютно мізерні, принизливі такі пенсії, які не дають можливості жити. Тому ми наполягаємо на тому, щоб уряд перерахував пенсії, внаслідок підвищення мінімальних зарплат, внаслідок збільшення доходів до бюджету, є ресурс для перерахування пенсій і збільшення їх, особливо для тих людей, які сьогодні отримують копійчані пенсії. Бо коли на 1500 гривень ліки купити треба, за комуналку заплатити, в маршрутці проїхати, де тебе викидають як собаку, нещасного того пенсіонера, тому що не компенсують вартості проїздів у маршруток, люди не бачать перспективи. Моє завдання, щоб люди бачили перспективу стабільні, щоб в країні був відновлений порядок. Порядок, перспектива, стабільність – це, в першу чергу, повага до людей, до робітників, до ветеранів і до їхніх соціальних проблем. Зокрема, нарахування субсидій. Уряд прийняв рішення і штучно 3 мільйони людей відрізали від можливості отримувати субсидії. Є випадки, коли пенсіонери, які все життя прожили разом, сьогодні розлучаються, бо їхні 2 пенсії не дають права на нарахування субсидій. Я вимагаю від уряду скасувати це рішення, повернути соціальну норму споживання газу, коли ті, хто економить зимою, мають можливість менше платити, і дати можливість всім, хто того потребує, має низькі доходи, отримати субсидії. Окремо ми наполягаємо на відставці керівників «Нафтогазу», які 45 мільйонів премії, яку вони отримали, уже за повідомленнями ЗМІ,
30 секунд. Уже за повідомленнями ЗМІ керівники «Нафтогазу» свою премію вивели за кордон. Заступник голови «Нафтогазу» Вітренко перевів жінці в Ліхтенштейн на рахунок кілька мільйонів євро. Голова «Нафтогазу» Коболєв в Америку перевів ці гроші. 45 мільйонів євро отримали, залізши в кишені до кожного українця нужденно, попереводили за кордони. Де антикорупціонери? Де влада? Де уряд? Де президент? Граблять народ, ніхто нічого не робить. Дякую.